Через Атлантику на яхті наодинці вирушила 16-річна шведська екоактивістка Грета Тунберг. Вона започаткувала акцію «П'ятниця заради майбутнього», коли школярі замість занять йдуть на мітинги через бездіяльність влади щодо захисту довкілля. Дівчина планує за 2 тижні дістатися з Англії до Нью-Йорка, аби там взяти участь у кліматичному саміті ООН. Яхта обладнана сонячними панелями та підводними електротурбінами. На борту ані душу, ані туалету. З харчів лише замороджений сухий пайок. Я не вказую нікому, що робити. Я вирушаю в тур, бо так мені хочеться. Небагатьом випадає така нагода, тож я мушу нею скористатися. Мене не цікавить критика, мене лише хвилює, чи зможемо ми чимось зарадити і чи люди при владі реагуватимуть належними діями.